партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь програму «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. Традиційно говоримо про актуальне та важливе. Разом зі мною сьогодні ігумен Никодим Смілий. Вітаю вас, Христос народився. Славімо Його. Отже, Никодиме, Різдво за двома календарями ми вже відзначили. Але на цьому зимові свята не завершуються і маємо ще 14 січня, Василя за юліанським календарем та Старий Новий рік. От з першим все зрозуміло, а зі Старим Новим роком не зовсім. Тож хочу поговорити про те, взагалі, як з'явилося в нас це свято та чому у нас два нових роки. Бачите, це якраз питання святкування Різдва, воно і виникло в контексті того, що побутувало явище як Старий Новий рік. І оце слово сполучення «Старий Новий рік», як це може бути «Старий Новий». Справа в тому, що якраз от Різдво, яке ми святкуємо 7 січня, це за юліанським календарем, виходить 25 грудня. І відповідно Василя і Старий Новий рік, він, згідно юліанського календаря, попадає якраз 1 січня Василя, а Меланки 14 січня Василя, а 13 січня Меланки. Якщо ми святкуємо Різдво за новоюліанським календарем, тобто, або, як кажучи, григоріанський, 25 грудня, то, відповідно, на 13 днів переноситься і дата святкування Нового року і Василя. І виходить, що у нас 31 грудня попадає Меланки, і 1 січня попадає Василя. Власне, в цьому і є різниця, в цих 13 днях. Тому що більшість за новий цей календар, за дату взяли саме тільки святкування Різдва. І ми наголошували, що якщо буде переносити святкування Різдва на 25 грудня, відповідно і всі інші календарні нерухомі свята, вони будуть переноситись на 13 днів. І це буде правильно, тому що спочатку святкується Різдво, а вже як ми літочислення наше ведемо від Різдва Христового, Новий рік, він уже тоді буде правильно святкуватися з 31 грудня на 1 січня. Але воно тоді набуватиме оцього і значення традиційно для нас, українців, бо на Новий рік, от коли ми його святкуємо, як ми називаємо, Старий Новий рік, там з 13 на 14, от, нас прийнято щедрувати, так, діти ходять, перевдягаються в певні такі карнавальні костюми, перебиранців нас називають, вони щедрують, бажають щедрого вечора, але це побажання, воно на цілий рік, якби, запрограмовується, от, бажають достатку, добра, здоров'я всій родині, всьому роду, тобто воно ще з давніх праслов'янських часів так повелося. І тому воно буде, для, ну, мені здається, що якщо вже от буде такий перехід повністю на новий календар, то звичайно, що воно набере нових смислів, і вже оцей новий рік, який ми звикли святкувати з 31 на 1 за радянськими традиціями, мирськими, тому що держава, ну, в свій час Радянський Союз перейшов на григоріанський календар, вийшло, що церква залишилась на юліанському і святкувала 7-го 14-го, а держава перейшла на григоріанський. Вийшло, що Новий рік почали з 31 грудня на 1 січня в комуністичний радянський період от його святкувати. Але його от замусолили мішурою оцею радянську: Дід Мороз, йолочка, салатік олів'є, там шампанське, 12 ударів, щоб якось надати йому такої сакральності, казковості. От. То якщо ми будемо святкувати от дійсно за новоюліанським календарем, то ці новорічні свята і Різдво, і Новий рік уже обретуть уже наших таких от національних традицій. Тобто з 31 числа ми не будемо думати, коли сядемо за стіл і чи посне,
чи не пост, не постити, не постити, то що вже піст закінчиться 25 грудня. Відповідно, діти не будуть нудитися, не знати, чим зайнятися, бо вони будуть зайняті підготовкою, бо щедрувати треба ходити, вітати рідних, друзів, сусідів, от перевдягатися. От. І ну, воно буде тоді вже мати якусь певну свою суть, логіку і от гарне таке національне забарвлення. От, якщо от святкувати згідно от таких от нових. Бо я собі так на богослужінні став, думав, ну 25-го, а от Василя, а от Щедрівець, це ж перенес. І думаю, стоп, так це ж виходить. От в новорічну ніч будуть ходити щедрувальники, будуть співати, буде весело, гарно і цікаво. А не ми будемо чекати аж 14 днів, от, щоб на Василя от, виконувати, звершувати ці наші традиційні дійства. На вашу думку, чому не сталося такого переходу навіть за час більшовиків, от коли вони кажуть, давайте з 31-го на 1-е, але ну, не вийшло з Різдвом, і люди, ну, власне, віряни, тобто в нас світське Різдво виходить з 31-го на 1-е, не Різдво, а Новий рік, а віряни все ж вирішили за старим стилем жити. Це якось церква це нав'язала ні, на той час? Ні, це на той час якраз і була державна політика, тому що радянська влада, вона сповідувала атеїзм, тобто не віру в будь-що, тобто Бога нема, ніяких вищих духовних сил нема, от людина в центрі, тільки людина от вирішує свою долю, і власне за такі якими постулатами вони жили. І, звичайно, що розуміли, що людям все одно не вистачає оцеї якоїсь казковості. Людина все одно, навіть якою б вона дорослою не була, вона хоче вірити в чудо, і вона в душі десь є дитиною, і в неї є якісь оці нематеріальні такі потреби, якби якісь спогади, от, сакралізація от свого такого минулого, тобто дитинства, от, і віра в добро. І тому вони оцей Новий рік вони якби облекли в такі от сакральні шати, зробили замість Різдва. От, тому що в християнській традиції Різдво – це таке свято, коли збирається родина, от за одним столом, вечеря, там в Європі, там в Америці заведено подарунки на Різдво дарувати. В нас то більш так на Миколая дарують подарунки. От, в західній тій традиції культурі вони на Різдво, от, різдвяні подарунки під ялинкою, там, то комуністи, вони зробили це от на Новий рік. Звичайно, що мусив бути якийсь персонаж, вони десь витягли з якихось там задворків Діда Мороза. Це, як ми зараз уже так розібравшись, знаємо, що це давнє язичницьке божество, притаманне народам тим півночі, там мерям Мордві. От вони вірили, що якщо принести в жертву там дівчину молоду, там, то він не буде такий лютий мороз, не вимерзне худоба, люди не помруть з голоду і холоду. І відповідно вибирали найкращу дівчину, виводили її в ріс, прив'язували до ялинки там, і вона замерзала під тою ялинкою, це вважалось таке от жертвоприношення. І оце Дід Мороз і Снігуронька – це, власне, оте божество з своєю жертвою, тому що Снігуронька – це дівчинка, потім вже скажуть, що це якби внученька там, чи ще там, хто там. Але насправді це суть була в цьому. І оцей Дід Мороз, тут вже його показують як таким добрим персонажем, який роздає подарунки. Хоча ті часи в древності, коли шанували, то в цей мішок він навпаки забирав от тих дітей, які замерзали, ті все, що псувалося от через мороз. От. І радянська влада таким чином от сакралізувала оцих персонажів, зробила їх такими добрими, чудовими учасниками торжества, без яких не уявлялося свято Новий рік. Ялинку залишили, подарунки так само на Новий рік. От, тільки через той постійний дефіцит, який був в Радянському Союзі, відповідно, свято ще перетворилось в такий гастрономічний прямо от такий фестиваль, тому що до Нового року старались там відкласти, що там у дефіцитних якихось продуктів. Це я, ну, я ще пам'ятаю маленьким, що такі сошо, що не чіпати, це на Новий рік. Це буде на Новий рік. Там якийсь майонез, зелений горошок на салат олів'є, який не зрозуміло, чому став от таким теж незамінним атрибутом.
там мандаринки, які ховали там в шафі, щоб діти не поїли. Бувало, що вони навіть починали псуватися, ви їх заздалегідь купляли, бо не було такого широкого вибору, як зараз. От. І тому це таке було радянське свято, де можна було поїсти, випити, от ніхто не забороняв, тому що вихідні були державні. Так само ігристі вина ці десь шукались, бо не завжди вони були доступні. Це шампанське, олів'є, мандаринки – це такі незмінні атрибути радянського Нового року, які ми повністю хотіли замінити оці різдвяні традиції. Тобто святу вечерю, яка мала бути там посною, там згадка ото приходу Ісуса Христа в цей світ, так само таке певне чудо, вони от старались замінити таким. І тому, власне, держава посприяла тому, що вийшла така в календарі нерозбериха, тому що церква була відділена від держави, церква вже не мала свого голосу. Фактично церкву нищили, і ну, вже, якщо вже за Сталіна, то трошки пішла така послаблення тиску на церкву, то Хрущов не репресіями, але певними такими науковими розвінчуваннями, він обіцяв, що він останнього попа покаже по телевізору, що це пережитки, що таке релігійне мракобісся, не просвічений народ не повинен в це вірити, особливо це йому надавало ваги, що в космос Гагарін полетів, і от вони ж тоді так казали, що Гагарін був в космосі, і Бога нема. От вони всі ж думали, що Бог там десь на хмарі сидить, звісив ноги, от зараз Гагарін полетить, типу, або є, або це. І таким чином воно от в нас і склалось. Оці 70 років пройшли радянського його панування в Україні, традиція вкорінилася, от воно так як вросло, і якщо ми вже навіть сьогодні якби це все прожили, виросли, то тут виходить таке, знаєте, вроді як от на тілі бувають там якісь бородавки чи що. Тобто ти знаєш, що це шкідливо, що воно не корисно, не потрібно, от, але видалити і боляче, того, що воно там вросло, вкорінилося, і от взяти його, вирвати там, щоб його не було, щоб воно не заражало далі там тіло, ти розумієш, що це треба, але десь так, ну, може пізніше я там наважуся, от колись набрусь. Ну, але вже зараз зволікати нема коли, тому що ми, якби, вже такий тотальний розрив іде з цим радянським минулим, ми повертаємося до свого коріння, до своїх традицій, нарешті приходить розуміння того, що вони важливі, що вони для нас є такими цементуючою тою основою, от, і боляче, не боляче, але ми повинні, якби, рухатися вперед і робити, ну, реформи, вони важко даються, от є таке цікаве китайське таке побажання, недобре, китайці колись сказали, якщо хотіли щось комусь насолити, то казали, щоб ти жив під час реформ. Але ну, ми розуміємо, що їх треба просто. Раніше, ну, вже 30 років ми чекали, думали, що воно якось само собою. Бачимо, що само ні. Само собою нічого не буває, під лежачий камінь вода не тече. Але я знаю, що ну, українці – це народ хлібосольний, який святкувати любить, вміє, щедрий народ. І тому ну, ніхто свята не відміняє, просто хоче навести порядок з оцими датами. І я думаю, що, в принципі, народ звикне. І ми врахуємо досвід наших друзів, колег, тому що, бачите, в грецькій церкві там зробили різко цю реформу календарну. Вони теж в свій час жили за старим юліанським стилем, і там вийшло розділення. Деякі люди... Старообрядці. Так, ну, не старообрядці, а старостильники і новостильники, так, бо старообрядці це трошки інше розділення, в Росії воно виникло, а от старостильники і новостильники, от в Греції з цим була проблема, бо вони теж такі традиціоналісти дуже, от вони дуже до цього відносяться скрупульозно. Ти казав, незважаючи на те, що Греція християнська країна, коли був в Греції, мені екскурсовод казав, ви ніде не знайдете суєвірніших за греків людей. От. Тому тут треба бути виважено, обережно, про це говорити, пояснювати. От. І потихеньку, я думаю, що ми справимося з цією задачею. Отже, дивіться, то виходить, свято Старого Нового Року, як такого сенсу немає, тому що Новий рік один. Але виходить, що саме от в це число, в це свято українці вклали свої такі традиції, от посівання, щедрування,
козярування. От це українське суто, так? Ну, це навіть слов'янське, от посівання, оце володіння кози, це всі сакральні символи, які дійшли до нас ще з дохристиянських часів. Просто церква, я от кажу, коли починають мені там звинувачувати церкву, що вона така дуже зашорена, жорстока і не дозволяє купу заборон, то я завжди навожу приклад, що не треба, дивіться, все, що було, от, бо коли розкажуть, що хрестили там вогнем і мечем, так от дозволили, всі традиції залишились, посівання залишилось, щедрування залишилось, це все от було пов'язано із природними циклами, із явищами, яким колись поклонялися слов'яни, але потім, коли їм роз'яснили, що це, ну, творіння, а поклонятись треба творцю, от, то сама така традиція вшанування і бажання залишилось, що от ми якби просимо в Бога, бажаючи людям добра, от, щастя і благополуччя, то ми тим самим просимо Бога, щоб, звичайно, була і добра погода, і дощі, і врожаї, так, і щоб і пчоли роїлися, і щоб коноплі постелю і льон по коліна, тому що це забезпечило достаток всім людям, всі раніше трудились, працювали. І воно так і до сьогоднішнього дня побутує. Сьогодні вже ніхто не сіє конопель, бо за таке всадять в тюрму, і льоном не дуже хочуть займатися, того, що це, ну, дуже така марудна, затратна робота, прясти та, а от, взагалі тляна промисловість, по-моєму, занепала в Україні. Але ми це бажаємо, бо воно, ми розуміємо під цим, що це є бажання достатку, от, а коли людина живе в достатку і не переживає за завтрашній день, що вона вдягне або що буде їсти, вона, звичайно, цього є ще більш щасливою, от, самодостатньою. От, і це все, що залишилось для нас від тих давніх часів. Тому воно ще більше нас зв'язує з нашою історією, з нашим корінням. І того це треба зберегти, от, примножити, і, але правильно подати, щоб це не переросло в нові такі течії, як зараз от неоязичництво, що от відроджують, починають там сказати, що це наша якби давня віра, треба вертатись до цих от таких повних, повномасштабно до цих коренів язичницьких. От воно було, в нас ми цей етап пройшли, ми рухаємося далі, розвиваємося, і то, але шануємо свої традиції, от якби і стараємося їх презентувати всьому світу. Це ви дуже влучно підмітили, тому що я от знаю зі свого досвіду, там в школу ще ходили, ой, старий Новий рік, щедрий вечір, треба ворожити. Треба ворожити на хлопців і тому подібне. І мені здається, що це з одного боку смішно, а з іншого боку може дійти до взагалі якихось неправильних дій. Абсурдних часом навіть дій. Тож, ну, в нас, бачите, тут у всьому можна знайти якийсь і підтекст, і першу причину. Наш народ багато дуже настраждався, наш народ жив в різних таких от ситуаціях, і бажання бути впевненим в завтрашньому дні, воно от породжує це друге бажання, от як же ж знати, от пошук таких в церковному середовищі, багато хто шукає прозорливих старців. От приїжджають якийсь монастир, а вас старці є, а от прозорливі, непрозорливі. От щоб знати, щоб старець сказав, що в нього, що в тебе завтра буде. То люди не настільки релігійні, ходять по різних там циганках, ворожках, чеченках, ще там кого тільки не знаходять, щоб тільки їм от сказали, що ж буде далі. Молодь, от вона часто от починає загравати з цими народними традиціями, на Андрія там ворож, може, чоботик через хату потім кидають. Духи викликати. От тоді на щедрий подібне вечір ще там та. Але плюс це ще надивлячись оцих різних Гаррі Поттерів, Венсдей і іншого, от такого, що зараз пропагує оцю таку загравання з магією, з темними силами. То, ну, зі свого досвіду я знаю точно, що, ну, дуже часто зустрічаються люди, які тобі можуть розказати багато про твоє минуле. От. І це закономірно, то що я кажу, ну, бо воно вже відбуло. І в цьому минулому за ним спостерігав як і твій ангел-охоронець, так і нечиста сила. І вона знає, що в твоєму житті було, тому що часто вона тебе до цього спонукала, от, до того гріха. І тому оця людина, яка заграває з тими силами, їй оце нечисте може нашептати, що в тебе було, і вона тобі розкаже. Але за майбутнє от ніхто точно сказати не може, тому що майбутнього ще немає. Ти є, наскільки ти будеш там вірний волі Божій, там якийсь, наскільки ти
ти будеш жити по мені, наскільки по євангельських принципах, настільки в тебе буде складатися і твоє життя. І сказати, що воно буде точно так або точно по-іншому, ніхто не може. Тому це про минуле тобі розкажуть, про майбутнє розмито там тобі щось таке от наплетуть, і ти людина в такому стані вже, ого, от, це хтось щось знає. Насправді, от, все в руках Божих, от, Господь може впливати на наше життя, якщо ми будемо йому це, ну, дозволяти і просити в нього допомоги. От, і так само ми самі, от, ковалі свого щастя, якщо ми, озброївшись євангельськими принципами, будемо слідувати волі Божій, то в нас буде нормальне життя, от, так, як про це сказано в Священному Писанні. Але загравати от з цими різними нечистими силами, ну, це небезпечно, тому що сатана настільки хитрий, він побачить твої слабкі сторони, де ти, в чому слабкі, а за що ти найбільше переживаєш, що тебе цікавить, і буде на це постійно тобі давити, бити і зводити тебе з правильного шляху. Тому я б не радив би, ну, навіть так от, ну, в жартівливій формі це одне, але дуже часто в жарти переходять серйозні речі. Знаю люди, які там спочатку жартома щось пробували от робити, а потім взнаєш, що вони в такі попадають історії, що навіть просто страшно буває подумати. Ще от знаю, часто кажуть, старий новий рік, щедрий вечір – це друга куття. Всього є три, але хтось святкує, хтось не святкує. Чи є якесь правило, от коли треба готувати кутю, робити святу вечерю і так далі? Я знаю, що от в нас на Волині, в нас тричі варять кутю. Ще голодна кутя на водохрещі. Тобто Різдво, Щедрий вечір і водохрещі. На Галичині, от я коли кажу, що в нас ще третій раз, то мене дивуються, в них тільки дві куті. На Різдво і на Щедрий вечір. Все. От, на хрещення вони не готують. От, не знаю, як би, з чим це пов'язано, ну, в нас так. От, тому що Різдвяний святвечір, він є посний, і Богоявленський святвечір, він є посний, тому його ще так само називають голодна кутя. От, кутя, вона... Це символ достатку, це символ от, родючості, тому що запарюється зерно, мак, додаються різні такі речі вартісні, які є там приправи. Тоді на той час цукор, це мед, ну, це було досить так дорого, от, заможно, горіхи так само купувалися, це зараз можна до цього достати. А раніше це воно було вартісне, його треба було запасати, десь збирати. От, заздалегідь. От. І тому це така от святкова страва, третьою на водохрещі кутьою, воно якби завершувався цикл різдвяних свят, так звані святки, коли казали, що діти, навіть така традиція була, бігали по дворах з такими гільцями, і казали, іди кутя спокуття, от якби прощаючись вже з цими різдвяними святами. Вже освячувалась вода, от водництво приносилось, треба було попити оцей нової чисто освяченої води, от, і починати вже потрошки трудитися, бо вже січень відходив, вже лютий, вже треба було якісь починати садово роботи по дому, там і прясти, і шити, і що хоч. Тобто люди були дуже зайняті в ті часи, тому святкувати теж не крепко виходило. Це було тих тиждень чи два тижні тих святкувань різдвяно-новорічних до хрещення, а далі починалася вже робота. От. А те, що ви бачите зараз, що ви можете сказати, відходять ці традиції, чи все ж таки більшість їх дотримується, зберігає? Зараз навпаки, зацікавленість велика, і їм надають навіть іншого такого змісту і забарвлення. Ну, мене трошечки, якби... Засмучує той факт, що перехід на календар в такі ворожі шати одягають, що багато хто каже, аби не з москалями, от, що 7 січня ми не будемо святкувати, от, але виходить, що чекайте, а Новий рік, а Пасха, то що, теж прийдеться, щоб тільки не з ними міняти. Ну, новий календар передбачає тільки нерухомі свята, які от мають свою сталу дату, то вони змістяться на 13 днів. Свята, які пасхального циклу, от рухомі, вони залишаються тими самими, бо вони будуть залежати від фази місяця, коли, ну, там пасхалія вичисляється по-іншому, і тому, ну,
Пасху ми будемо святкувати з усім православним світом, от, незважаючи на те, що не вороги, не вороги. От, тому от, не треба от, якби, вже настільки заходити в такий крен. От, звичайно, що ми розуміємо, що правильніший календар – це новоюліанський, він точніший, все. І от, з позиції цього ми переходимо. От, а в такі от ворожі якісь настрої, вони не повинні бути, тому що ну, це все-таки свята, свята релігійні, вони повинні навпаки в нас якось формувати якусь таку людськість, людяність, а не робити з нас ну, ворожими, ну, такими скотами. Того, що хватить, що вони неправильно до своєї віри відносяться і вона з них зробила, от, да, як ми кажемо, на жаль, це ну, важко назвати людьми, от, людяність втрачена, і церква програла битву в їхніх серцях з сатаною, тому що ці люди роблять такі беззаконня. То, але ми не повинні йому вподібні, то ми повинні стояти на захисті своїх кордонів, інтересів, традицій, але все-таки, і це важко, але ми повинні залишатись людьми і християнами, от не пустити зло в своє серце, це саме головне. Отже, ще що порадите, як відзначати Щедрий вечір і Старий Новий рік цього року, чи взагалі не відзначати? Ми відзначаємо згідно календаря, бо в принципі, ну, вже якби б на новий стиль, то вже і водохреще 6 січня мало відбутися, і дехто в нас навіть приходив, просив освятити воду 6 січня, то багато людей готові перейти на цей новий календар повністю. Тому було в нас цього року таке благословіння експериментальне, тому що попало в неділю 25 грудня спробувати, і щоб люди відчули, ну от по, чи цим буде комфортно, чи їм буде добре. Бо ну, свято це в першу чергу ти маєш так, щоб тобі було зручно і комфортно. От. І багато людей спробували. Тепер багато людей написали якісь свої думки, в інтернеті це обговорилося, в єпархіях це теж от на місцях опрацювали ці всі матеріали кількісно, якісно. І тепер буде слово за синодом або собором нашої церкви, тому що традиційно у нас згідно статуту буде архієрейський собор, і на ньому буде піднято питання календаря. Тобто кожен зможе висловити свою думку, кожен представить свої якісь доводи і матеріали, і прийметься. Я думаю, що ну, буде певний такий перехідний період, тобто дозволять, хто має бажання переходити на новий стиль. Бачите, богослужіння церковне так побудоване, що великі свята їм передує певна така підготовка. От неділі підготовчі, тижні підготовчі, до Пасхи там взагалі, так, ми цілий піст, там вичитується цілий псалтир, Старий Завіт, який розказує про людину павшу і Спасителя, який прийшов спасти світ. І, тобто ми переживаємо за тих 47 днів повністю історію людства, від створення світу перемій читається в церкві, і кожну неділю так само йдуть там читаються Євангелія підготовчі, які розкривають суть тої спасительної жертви Христа. Різдво, воно якби трошечки менше свято, чим Воскресіння. Але тут теж є кілька підготовчих неділь, і ми чуємо так, от остання неділя перед Різдвом – це родовід Ісуса Христа. Там перечисляються всі покоління, от скільки там їх виходить, по 14 родів тричі, от хто був в роді Ісуса Христа. Щоб ніхто не посмів сказати, що от в нього була ідеальна там родина, і ідеальна родина, от звичайно, народила ідеальну таку людину, якби потом ніхто. Там показується, що ні, що в тій родоводі там досить багато суперечливих таких особистостей. Людей, які відпадали від Бога, які каялись, які там творили такі цікаві досить речі, які важко навіть сприйняти людині звичайній. І це все от про Христа, от про нього. І воно нас готує, воно дає нам матеріал для роздумів, для проповіді. От. І тому дуже важливо, щоб не просто висмикнути одне свято з контексту, а щоб це було
таким блоком. Тому я думаю, що, скоріш за все, для мене новиною було те, що так звана УПЦ під керівництвом владики Онуфрія Березовського, коли він був митрополитом Чернівецьким і Буковинським, то там безліч парафій прикордонних румуномовних в Чернівецькій області. І ці парафії дуже контактують з Румунією, бо там ж кордон. Так вони служать на румунській мові, оказується, вона зрозуміліша за українську, бо владика Онуфрій каже, що українська мова не придатна для богослужіння, так там він благословляв, щоб служили на румунській мові, ну, що Бог розуміє румунську краще, ніж українську. І за новим стилем, тому що румунська православна церква, румунський патріархат, вони живуть за новоюліанським календарем. От. І ці парафії, які от при кордоні в Україні румуномовні, вони так само звершують богослужіння за новоюліанським календарем. І от, ну, ціла була стаття от у Фейсбуці, що це, власне, з благословіння владики Онуфрія, коли він був керуючим. Тобто це нормально і нема ніякого розділення, люди собі служать. І він приїжджав і на свята туди, тільки це не афішувалося. От, казали, що Успіння там 6 серпня чи кого, чи 13-го святкувалося, 15 серпня, Преображення 6 серпня. І все нормально було, і ніхто нікому не заважає. То я думаю, з досвіду навіть отакого, нас просто дозволять тим громадам, які мають бажання служити повністю на новий календар, перейти поступово-поступово, от воно до того дійде. Я думаю, що цього року спробували, святкували з 24 грудня, будемо по 20 січня, і нічого. Це, що таке наше святкування? Прославлення Бога, радість, от, зустрічі з Творцем, поспілкування з ним, то відповідно, яка різниця, скільки разів. То головне, щоб не втратити оцю суть самого конструкції богослужіння. І не перетворити це на застілля. То, думаю, що воно так і буде. Отче, нікуди, ми дякую вам за те, що завітали, і за цікаві пояснення. Дякую вам за таку можливість. Веселих свят всім, продовження. Хай Господь всіх нас береже. Все вас, Господи. Що ж, гостем нашої програми був ігумен Никодим Смілий. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних та будьте здорові. Побачимось. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».